Декілька днів тому на сході загинув 37-річний буковинський кіборг Юрій Кушнір. Чоловік поїхав на службу ще у вересні минулого року. З кінця грудня захищав Донецький аеропорт. Під час одного з найзапекліших боїв отримав смертельне поранення у голову від вибуху міни. Захисник помер дорогою до лікарні. Тіло буковинця та загиблого побратима з Тернопільщини додому доставили представники Автомайдану. За річками вже зустріли автомайданці, передали мені документи. Супровід був також ГАІ, і дякуючи нашим ГАІ Держслужбі, яка також долучилася до цього, ми супроводили його до Чернівців. Тут тіло загиблого зустріли рідні, сестра та дівчина. Вони не приховують відчаю, кажуть, без батька залишилася 11-річна донька. У Хотині розповідають з сумом. За період боїв на сході України вони прощаються уже з четвертим земляком. Про Юрія ж кажуть, що він – боєць з народження. А війна, на яку вирушив, – не перша у його житті. Участь у Лівані на війні. Він був кіборгом, тому що він був в аеропорту. Спілкувалися, він виходив на спілкування періодично до військового комісара, до адміністрації. Допомогти доставити тіло загиблого додому вирішив і товариш по службі. Розповідає, востаннє спілкувався з Юрієм, коли вони були у Костянтинівці Донецької області. Опісля їхні шляхи розійшлися. Ярослав потрапив під ротацію і поїхав додому, а Юрій збирався на захист Донецького аеропорту. Я ще декілька разів з ним по телефону спілкувалися ми. І все. Я потім телефонував, хотів там святам привітати, там він же на зв'язок не виходив більше. І це тепер в понеділок передзвонив його командир по виховній роботі і повідомив мені, що так і так Юрчика більше з нами немає. З Чернівців загиблого героя доставлять у рідне село Каплівку Хотинського району. Саме такою була його остання заповідь. Як чувствувала людина, що можливо, щось статися, і коли виїжджав, казав, що якщо щось станеться, похороніть мене біля тата. Марина Черней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.